Це котельня по вулиці Лесі Українки. Сюди сьогодні привезли два котли потужністю 12 мегаватт і один потужністю 6 мегаватт. Це високотехнологічне обладнання, яке дасть можливість зекономити енергоресурси і подавати мешканцям нашого міста, нашим споживачам цілодобову гарячу воду. Котельня буде працювати повністю в автоматичному режимі без операторів. Значить, цей проект вартує 2 мільйони 150 тисяч. До початку опалювального сезону котельня буде запущена і всі споживачі наші отримують тепло. Працюють 6 монтажників. Варимо пластини, щоб підняти котла і витягнути труби. Вже дві зварилися там і чотирма домкратами будемо піднімати. І потім будемо виймати труби. Я думаю, що ми цю роботу зробимо за сьогодні. Котельня по Лесі Українки збудована у 1968 році. І з того часу її не ремонтували, повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, ремонтні роботи цьогоріч розпочали у травні. Тоді по вулиці Лесі Українки замінили труби централізованого опалення. Нині триває другий етап, який передбачає реконструкцію котельні. І під час третього етапу, який завершиться у жовтні 2020 року, встановлять індивідуальні теплові пункти з приладами обліку теплової енергії. Цей проект фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Його вартість 15 мільйонів, з них 10 мільйонів гривень – кредитних коштів і 5 мільйонів – грантових, які не потребують повернення, повідомив Віталій Грубенюк. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.